Приморський райсуд вже вчетверте не зміг почати розгляд справи про пожежу в економічному коледжі на Троїцькій. Як і в попередні рази, частина з 55 потерпілих не з'явилась. Натомість родичі загиблих кажуть, що така тактика вигідна звинуваченим і що їхнє ставлення дуже зневажливе. Когда мы что-то пытаемся им сказать, они улыбаются, они смеются, они смотрят просто, это просто плевок в лицо, просто. Это, ну, эмоционально очень тяжело. Каждый раз мы приходим, каждый раз мы видим этих людей, они сидят нагло, с ухмылочкой, у каждого по два адвоката. А мы просто, ну, вот так вот. Мати каже, що підсудних вважає винними, адже евакуювали не всіх. Чому частину дітей вивели, а решту кинули, вона не розуміє. Преподаватель, она сказала детям, я пойду посмотрю, и ушла. Все, ребенка нет, не вернулась. А дети остались. Когда дети стали задыхаться, они побежали. Элементарно. Элементарно, Катя осталась там. По вине. Она была с преподавателем до последней минуты. Преподаватель ушел, не взяв ее с собой. Враховуючи неповну явку потерпілих та думку як прокуратури, так і адвокатів обвинувачених, суд відклав розгляд на 3 тижні. Це обурило родичів загиблих. Судді кажуть, що всі отримали смс-повідомлення, проте закон вимагає передачу на руки повістки, тож до наступного засідання вони будуть розіслані. Прокурор зазначає, що розпочати розгляд у інший спосіб неможливо. Підготовча судового засідання проводиться за обов'язковою участю, у тому числі потерпілих. Якщо потерпілий не з'являється, від нього немає відповідної заяви щодо проведення без його участі, то неможливо у законний спосіб провести підготовче засідання. Тепер у суду є 3 тижні, аби повідомити усіх потерпілих належним чином та отримати від них заяви про бажання або небажання брати участь у розгляді справи. Нагадаю, пожежа в економічному коледжі сталася 4 грудня 2019 року. Тоді загинули 16 людей, включаючи одного рятувальника Сергія Шатохіна, якому влітку цього року посмертно присвоїли звання Героя України, як і загиблій викладачці Ганні Бортюк.